Вітаю, дорогі друзі. Біла спірея або спірея вангута. Спірея вангута – розлогий чагарник висотою до 2 метрів. З дугоподібними зігнутими паганами. Квіти білі, зібрані, численні, зонтикоподібні суцвіття, рясно покривають весь кущ, що надає йому сніжної лавини. Цвітіння триває 2-3 тижні. При поливі для спірей важливим моментом являється температура води. Рослина не любить холодну і прохолодну воду. Оптимальна температура води має бути плюс 15-20 градусів. Біла спірея вангута – світолюбива рослина. Можна полутень. От зараз вона в нас виходить в полутень. Красиво. Квіточки. Маленькі-маленькі квіточки. Спірея вангута цвіте 2-3 тижні. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.